сильный психологический боец, который вот эти вот, по крайней мере, на момент выхода в ринг отбросит полностью? Ну, психологічно стійкий Батербіїв, це зрозуміло, але наші джерела у Філадельфії, які бачили церемонію зважування і спілкування, прес-конференції, вони зазначають, що Батербіїв перебуває просто в блискучій фізичній формі. Але на сьогоднішній момент, як для Батербіїва, так і для Гвоздика багато чого вирішується. А що джерела кажуть, в якій формі Олександр Гвоздик? Ну, ми це сьогодні побачимо. Ну, головне запитання від нас має бути, наскільки готовий Олександр Гвоздик.